партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. 13 жовтня у 1860 році у Сполучених Штатах Америки була зроблена перша фотокартка з повітряної кулі. Сьогодні цим людей не здивуєш, а от чим подивує тернопільська погода, дізнаємось за мить. Мене звати Ілона, мені 7 років. Я вам розкажу прогноз погоди на 13 жовтня. По області хмарно, без опадів, вітер 9-14 метрів за секунду. По ривочастині температура повітря вночі йде 4-9 градусів тепла, в день 15-20 градусів тепла. Мене звати Юля. По місту хмарно, без опадів, вночі та вранці туман, вітер 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 4-9 градусів тепла, в день 15-17 градусів тепла. Відповідно до прогнозів, цьогорічна зима буде з неймовірним снігом та триватиме до квітня. Дехто з синоптиків каже, що приводу для паніки немає, а усі інші радять все-таки готуватись. Якою ж буде зима 2014 року, ще побачимо, а тим часом зустрінемось на телеканалі ТВ4. Офтальмологічний центр Анатолія Совви – це сучасна лікарня та інноваційні фемтолазерні технології. Центр Анатолія Совви – перший серед кращих.